такі речі. Ми знаходимося в просторі іншої освіти, там в кінці коридору це галерея асортиментного кімната, якщо раптом хтось не знає. І ми дуже раді вітати і мати за гостей прекрасний проєкт «Розділові». Це не лише проєкт, це і спільнота, яка завжди перебуває в такому трансформативній стадії, як і роботи, які створюються митці. І зараз суперкрута нагода послухати про цей проєкт більше. І артісток зараз буде проводити Олексій Мельничук, наш колега. От, тому я вас запрошую до поступового. Що ви розпочинаєте? Всім доброго вечора. Я Олексій. З нами Оля і Саша. От. І сьогодні будемо дивитися останню версію проєкту «Розділові», те, чим він є зараз. Наразі це інсталяція в нашій галереї в асортиментній кімнаті і онлайн-сайт. Тож, мабуть, розпочнемо безпосередньо з роботи. Thank you.
розглянули перший фрагмент з робіт, які були зроблені під час цієї резиденції. Друзі, розкажіть взагалі, як була придумана ця нова версія розділових? Я хочу попросити, якщо у людей виникають питання, друзі, якщо у вас виникають питання, то ви, будь ласка, ставте. Добре? Ну, в сенсі, що ви не чекаєте моменту, не буде у нас такої зараз презентації, а потім раптом відповідь за питання, то можна питати прямо зараз, бо ми готові говорити. Хоча насправді ця версія відрізняється тим, що вона без слів. Тобто ті, хто знає проєкт розділові, знають, що він оснований, мабуть, ну така точка відліку його є. Вірші Сергія Жадана з різних збірок, це все трансформувалося, змінювалося і якісь додавалися нові речі поетичні, але, можливо, ця версія для нас на сьогодні є найпоетичнішою, тому що, власне, зараз навіть говорячи, я розумію, що я ніби все вже сказала там. І не знаю, навіщо я повторююся. От, і хороший рядок є, до речі, у Сергія в останній збірці. Поезія починається там, де закінчується твій словниковий запас. І тому для мене був такий складний трошки формат «Артисток», тому що ми ніби багато років намагалися прийти до цієї версії, де не треба говорити. От, і тепер маємо про це поговорити. Але, ну, окей, це була цікава дуже робота, бо ми вперше працювали не всі разом, не всі на одній сцені. Ми були з Бловом, з Сергієм Пілявцем, ми зустрілися у Франківську і працювали от в асортиментній кімнаті, а музиканти наші зустрілися в Варшаві і працювали там. І я думаю, що нас врятував цей такий гібридний формат, тому що якщо б зустрічі не відбулося зовсім, і ми кожен зі свого простору мали опинитися разом в творі, це було б складніше. І це таке вже надзавдання. Тобто очевидно, що це можливо, але це треба мати якось ще розвинувшу уяву, інтуїцію і можливість якось відчувати людей на відстані. Тут для мене було дуже багато змін, я не знаю, наскільки вони там очевидні іншим, мені очевидні. У нас там вперше, я потім ще покажу епізоди, вперше якось пішли такі потоки прямо в малюнки, дуже багато було води. І всередині, і назовні, це була оця ніч, коли йшов такий дощ стіною. От, і якось був він і вертикальним, і горизонтальним, тобто тут все так заливало. І от ми працювали просто вночі, якось зв'язуючись з нашими музикантами. От, і створили таку версію. Так, власне, зараз це живе, виходить на сайті наш проєкт і у вигляді інсталяції, але у вигляді інсталяції і в вигляді такого якогось руху, тому що є люди, які долучаються до проєкту, є люди, які якось відсторонюються, ну це такий космос. Я думаю, про інсталяцію більше Сашою скажу. Так, власне, в мене все почалось з ліхтаря. Я зробив ліхтар, потім написав Олі, і якось воно пішло. В минулому році ми в парасольковому цеху теж були під час репетицій виступів. І ми дійшли до якихось форм, власне, частина з яких тут в асортиментні стоїть. І мені було більше цікаво, власне, використати матеріал, який є після репетиції або після виступів. Власне, це ці кальки, на яких є візуалізація, і зробити з них якісь матеріальні об'єкти, які можна, до яких можна доторкнутись,
ну, власне, можна побачити, почути, відчути, з нами поговорити. А є от матеріальна форма, якщо ви там можете ще зайти після, не бійтесь, можна доторкатись. Вони дуже гарно працюють, коли просвічуються, там декілька шарів, і там виникають різні всякі образи. Тому вона така, одна з її назв, це якраз така виставка на дотик, розділові на дотик. Тому це працює. Можна? Запитань нема. Thank you.
Частка процесу продумана, а яка суто інтуїтивно відбувається? Ну, є такі умовні сценарії, які композиції, да, але в той же час, ну, що саме я напишу, яка інтенсивність цього всього, як саме буде зіграно. У нас дуже різні вони виходять за настроєм,
А зараз насправді була ще й ну, більша частка імпровізації, тому що ми давно не бачилися, і хтось просто забув свої п'єси там і так далі. І тому ми щось створювали просто. І це такі нотатки, власне, з яких я думала багато, що ми можемо війти в подальшу роботу, бо наступний крок у нас це робота з танцем. І знову ж без слів. І є якісь такі, ми відчули, де є такі шпаринки, де нові народилися ідеї, і я думаю, що вони просто можуть розвернутися в окремі п'єси, і це так забігаючи наперед, у листопаді у нас буде робота з нашими друзями та учасниками проєкту. Це сучасний танець, і це лап-н-стейдж і з Відні. Тобто це зараз така, власне, жива-жива робота, і я такі епізоди показую, вони не є замкненими в формі своїй. І так, десь було 50 на 50. Ну, тут теж є питання, власне, нас дивляться там, тут були репетиції, це про спілкування на відстані, от там, в Польщі, ми тут, затримка в інтернеті, хтось не так зрозумів, ну, воно народжується. А чия рука з'являється? Моя. А які повістки? Ну, знаряддя, яким це писалося? Це скляний стіл, на ньому калька. От, власне, ці кальки можна було там побачити. Це вони і є. І камера, яка стоїть під столом. А в руках що я маю бачити? Перо. Перо. Який це посничок? Ні, це перо, це металеве перо. Так, це металеве перо, але це не тонке перо, бо тонким пером в такому масштабі неможливо попрацювати. Ось. І насправді знайшлися якісь речі от з польською мовою. Ну, тобто мені було цікаво ще знаходити якісь такі несподіванки, які ти відкриваєш уже в процесі, те, що мені дуже сподобалося, це ноц і сон, там кобети і квіти, ну тобто кирилиця, латинка і якісь такі поєднання. І польською деякі речі прям хотілося написати тонким пером, але оскільки масштаб ствола такий, який не дозволяє, бо інакше його не буде видно в проєкті, тому от пишеться. Ну, а тонкі лінії, власне, вони там можна деякі побачити. Хоча воно було би занадто для розділових тонке перо, це такий... На стіна хочеться писати. Коли вони є. Ну, і багато там, ми можемо там далі будемо дивитися, там є ще шприци, не тільки пера. Ось. Пелюстки. Є, так. Ну, це можна, до речі, подивитися на сайті. Ту роботу, яка була з українським текстом, ну і там багато чого можна взагалі знайти на сайті. А ця версія, вона, мені здається, набагато ясніша, така прозоріша і ясніша для людей, які не україномовні, але які мають, ну, які люблять цей твір, і у нас таких доволі багато, які скоріше заходять через музику і візуальне, і тоді вже цікавляться тим, що це інспірувало. І на сайті є вірші італійською, французькою, англійською, польською, чеською і німецькою мовою. Тобто можна собі мандрувати, обирати. Можу показати, так. Да, можна. Там є така опція генерувати зображення з робіт, власне, від заданого слова. Тому можна пропонувати слова, які вам. Ну, тобто можна зайти на цей сайт і подивитися відео і кіно. Можна нас навіть в кіно подивитися. Можна побачити словом якимось, яке зараз хочеться написати.
ну, тиша, наприклад. Чи можливо все ж таки у когось є якісь словища? Бо ви майже відмовилися від слів в цьому проєкті, в цій частині проєкту. Я почув, що вже чуть-чуть розкрили карти на проєкт, але раніше хотілося запитатися, чи готові ви відмовитись подалі від візуальності, чи від блогера. Справа в тому, що все існує самостійно, всі то елементи самостійно існують. Тобто Сергій може читати вірші свої самостійно, Олексій Версова грати п'єси свої самостійно. Я теж можу, не знаю, що я можу, домалювати лінію можу. Ну, розділення може діти до тиші, до чистого листа? Ну, власне, ми туди йдемо, ніби, да? Ми йдемо в напрямку цього ну, зараз це таке розщеплення відбувається, да? Більше свободи, більше простору з'являється. Але в той же час відбувається ця постійна така взаємодія. І тут, насправді, ми ж для себе обрали не керуватися, не бути самими режисерами цього. Да? Тобто якісь події впливають, якісь явища на нас впливають. Але, звичайно, цікаво йти до чистішого і чистішого звуку, там, лінії і так далі. І, ну так, там для мене особисто то там це проходило різні стадії, коли було дуже багато елементів різних. І мені хочеться, щоб було менше. От. Але поки, ну, ми на цьому. Хочеться дочекати, коли можна вже буде приїхати в хату майстерню, так би готувати. Ну, я думаю, що це можна зробити ще зараз. Замість коментарів буде то мугикання, голоса живі. Але у нас цікаво вийшла теж історія, тому що ми, виходить, у нас такий був пінг-понг, ну, тобто відсилали нам музику, ми робили відео, потім вони знову робили музику, потім ми знову робили відео. І під час виступу, наприклад, момент, це просто чому я згадала, тому що там момент просто з білим аркушем, там білий аркуш на білому аркуші, мені дуже подобається ця композиція, не знаю. От. Але вони не змогли заграти. Тобто це було десь 2 хвилини тиші, і от вся залика там зібралася, вони дивилися на тремтіння одного білого аркуша. Тобто я думаю, ми в правильному напрямку. Тобто у мене вперше було таке соло. Можливо, і добре, що вони не заграли у цей момент. Це, білий мабуть, аркуш, було дуже відповідально. Якось. Нема нічого. Власне, ми говоримо про нічого. Чисто. Спробуємо якесь слово? Ну, слово, от я чекаю. А, то вже слово. Любов? Саша сказав любов. Любов. Прям як в Римі. Ой, просто як в Римі. Ми минулого року були в 4 містах з презентацією цього сайту нашого. І в Римі ми йшли з Лоренцо Помпео, він перекладач української поезії італійською мовою, і говорили про те, що яке слово, бо я не так багато і знаю італійською. От, ну і говорили про те, що аморе може вивихнути. А в Празі це було слово морок. Морок? Угу. От, тут можна обрати, яка саме любов. Дуже багато любові різної. От. І це ще, ну, англійська любов. Що буде, якщо натиснути? Любов! Просто обрати треба. Обирати. Яка за два? Квикли. От. А тут можна обрати, ну, не колір, а з фрагментів, так. Тобто скажіть мені, коли зупинитися. Так.
І тепер можна потрапити, тобто якщо на цю кнопочку натиснути, то ви потрапите в це місце в творі з музикою, а тут можна потрапити просто в вірш. А тут можна вже або завантажити її, або комусь відправити от, в Фейсбуці. Є кому відправити таку листівку? А я з звуком просто не дуже хочу. Ага, тоді завантажити. Або можна відправити, ну не знаю, мейл такое. Ну можна просто завантажити. І тоді відправити. Або, до речі, вони такі зручні теж, ну не знаю, вони зручні для дописування, тобто ними так добре користуватися в сторіс, наприклад, тому що там завжди можна дописати щось своє. От, і, ну, виходить непогано часом. Власне. Ну, можна іншою мовою цю листівку спробувати, от італійською, наприклад. Але свічку це українською теж можна, я бачив там серед інших. Так, українською теж можна. Серед інших. Ось, ну просто часто ж хочеться відправити, щоб все не було таким очевидним, правда? От, наприклад, німецькою. І тоді це якось така таємниця мовка. Ну, можна от зайти, я кажу, в вірш, наприклад, і зовсім вже нічого не зрозуміти. Це навіть не вірш, це проза. Там чотири є таких прозових шматочків, тому що починалося з поезії, а потім, ну, оскільки це було таким живим спілкуванням, і часом це були або колонки, або там листи, то там різні типи вимикають текстів. Французькою можна. Далі в Лорем Іпсом перетворилися. Так. Ну окей. Ще якісь слова? Давайте ще якісь спробуємо. Давайте відео подивимося. Відео, а яке саме? Ну, вже продовжимо тему. Вже продовжимо тему. Про любов замість мене посидіти. Я про це не думав. А може... думаю. Відео це про любов, можна подивитися про це. Відео справа в тому, що на сайті відео не з асортиментної кімнати, а нам хотілося поділитися цим новим відео, яке воно клатує. На сайт ви можете зайти завжди і подивитися відео. Завжди. Можете, звичайно, зібратися в колі ширшому і теж подивитися відео. Ні, так власне прозвучала пропозиція продовжити той перегляд, це що ви тут зробили? Той, так? Але ви не будете проти, якщо я покажу такий епізод, в якому наші музиканти грають з нами, але епізод відзняти там, в Любліні, коли вони на сцені, а наша проекція на екрані. У нас є вибір? Якщо він гарний, то покажу. Є вибір. Він, як вам сказати, гарний? Я не знаю, яке слово. Треба показати, може, тобі воно це гарно. Добре. Показую вже. Thank you.
компанії «Хати майстерні». Які у вас плани щодо неї? Окрім хореографічних планів доставки? Ну, це найближчі плани. Наша поїздка в «Хати майстерні». Насправді плани не міняються. Далі в пошуках світла. І не знаю, поки що уявляємо, так, поки що те, що з нами сталося там за цей тиждень. Це, знаєте, ось ця форма якось зловлена. Ми хочемо далі працювати над об'єктами. Хаті майстерні, Саша, так, підтримуємо. Ну, про хату це така спроба виїхати у відкритий простір. Наприклад, ми там починали з парасольки, тепер у нас артиментні кімнаті, а там це в горах. І, власне, є думки про автономність, власне, щоб не залежати від якогось такого галерейного простору. Ну, от якщо говорити про матеріальні об'єкти, власне, які там є, конструкції. От, і я думаю, що більшість, що це весь проєкт розділові, він більше про порозуміння, ніж проговорювати це, бо ми там дивимося, наприклад, в Оксолі ці відео вже багато разів. Ми там постійно на репетиціях, але є постійно про що поговорити, і якби ми не можемо дійти до одної якоїсь чи форми, чи змісту. І тому, напевно, ці пошуки вони але я скажу, що в «Хаті майстерні» насправді є таке завдання, яке ми для себе ставимо. Тобто ми хочемо, щоб об'єкти наші були незалежні дійсно від галерейних просторів і від, не знаю, 220. Тобто у нас будуть експерименти там з сонячними панелями і іншими джерелами світла. І ми би хотіли, щоб наші об'єкти опинялися в різному середовищі, і вони могли бути серед там Карпатських гір, але могли бути і десь поблизу війни, де це часом дуже необхідно, і проєкт розділові не раз ми виїжджали туди. І я знаю, що ми маємо туди повертатися зараз знову, хотіла би туди повертатися. І тому, якщо ці об'єкти не вимагають від тебе обов'язкової галереї, а це може бути тоді все, що завгодно, ми вільні, це може бути там Бахмут, Авдіївка і так далі, ті місця, в які ми повертаємося. От. Та, простір, власне, не те, щоб там відмовитись від галереї повністю, а просто. Ні, це просто мати, цікаво порівнювати і розуміти, як навколо ніби цього світла можна збирати і збиратися. Ось. Тобто така у нас розробка, така ідея, тобто в такому напрямку. Дякую. Я нагадую про можливість задавати питання також онлайн. Якщо хтось має бажання, можете написати в коментарях, і я його зачитаю. Аня? Я ж офлайн хочу задати. Я теж подумала, що я хочу дати від людей з залу. А в мене питання про слова. Серед цих всіх слів написаних, може, ще не написаних, чи є в розділових якісь головні слова, або слова, які найчастіше? Ну, є слова просто, ну, скоріше не слово, а от крапка, з якого почалося, до якої хотілося б зараз дійти, повернутися. Тому що це була крапка, яка перетворилася на літеру, на щось більш зрозуміло. Ось, ну, навколо неї почалася ця історія. Тобто була крапка, потім була літера І, потім було слово ніч, потім було слово нічого. І, власне, дуже хочеться, мабуть, до нього повертатися. Тобто найчастіше я пишу слово «нічого». Тепер просто різними мовами. Але, ну, ясно, що це можна там інтерпретувати там, як терапію там, і так далі. І певною мірою це так і є. От, і, ну так, слово «нічого», мабуть. Але це дуже цікава історія зі словами, тому що ясно, багато навколо цього слова було всяких досліджень. Ось, але для мене це таке навіть дитяче, тобто було зрозуміло на цьому моменті, мабуть, вперше замислилася про слова, тому що якщо воно вже написане, воно перестає бути нічим.
Ось і далі було цікаво досліджувати ніби так на дотик різні слова, тобто як вони, на чому вони мають бути написані, як, ну от власне, знову ж, якою інтенсивністю, що, тобто це я для себе навіть вигадала такий термін там, як action writing, ну тому що, ну ти потрапляєш в якийсь такий стан, просто хочеться дійти до розуміння цього слова. Слово «війна» у нас з'явилося в 14-му році, власне, коли ми репетирували там на сході, і вона була безпосередньо так поруч, і не можна було не написати. А на репетиціях останніх, коли ми були, це ще було, ну, ніби не було ніяких натяків на ситуацію в Білорусі, але я чомусь у Олексія спитала, як війна пишеться білоруською, от вона пишеться «Війна» через «А». От. І цього разу ми мусимо якось написати теж. Ось. Але і любові багато. А любові багато, хоча навіть більше, ніж її. Mm-hmm. Каже, Альона, ніжності багато з Степанера. Ніжності, так. Ніжність. І теж, ну, вона постійно така на межі. І теж, ну, дуже складно з перекладами, тому що у нас ніжні – це ні і ні. Ні, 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 ні. Потім там розсипається сніг, і все це переходить там в сутінковий сніг. І зовсім інша річ, коли є, ти маєш два слова, там чулощно або делікатнощ. Mm-hmm. Ну, або, не знаю, тендерніс. І це якось проживається там, ну, це слово інакше, виникають інші образи, інші музичні, очевидно, образи. Ну, тому ясно, що чекаємо на цю роботу з австрійцями нашими. Але це знову буде поєднання. І потім знову розщеплення. Я думаю, такі якісь просто стадії різні. От, можу ще показати, щоб ви не заснули. От, то можу показати ще останній цей епізод, який був тут, і мені здається, що він просто дуже характерний саме, ну, його потім не переплутаєш. Ну, тобто, я-то, наприклад, можу прийти побачити там, де у нас війна. Я точно знаю, де вона і звідки. Ну, де така брудна, бузна, така в жовтні, дуже неприємна на дотик. Де це чорнила, де це вино, і, ну, тобто, і як це було. Але от з цією війною, яка сталася зараз, от вночі, насправді от згадувала сьогодні такий момент, коли ми їхали по сходам якось, і там був дуже поетичний краєвид, там був такий терикон в тумані, і захотілося зробити якесь таке відсторонене відео. І я пам'ятаю, що попросила почитати «Ще нічого немає», оці взяв акордеон, Сергій взяв вірш, я взяла камеру, ми пішли туди до цього терикона. А з'ясувалося, ну, наш водій сказав, ну, як сказав, доволі різко сказав і голосно, щоб ми поверталися, тому що там було заміновано. І от я пам'ятаю, що ми їдемо в цьому автобусі, і у мене Олексій тоді питає, ну, тобто, нам соромно за те, що ми зробили. І він тоді запитав, як штирить. От я сьогодні, коли ми вночі працювали, незважаючи на те, що це була така онлайн-робота, якось, ну, так, штирила. Ось, якісь стадії, які ми прийшли, ну, мені здається, доволі щиро. Ось. Якщо б були питання, було б дуже приємно. Ще. Ну, нам добре розмовляти, але можливо ще. Ви переважно пробуєте замовитись зі свідомого безсвідоме, чи це не є на меті якось? Ну, ні, на меті. Боюся сказати це слово «дзен», але щось однозначно підштовхує до думки до японців, там, до їх технік з тушу сучасних. Ну, до японців взагалі, то тут, як сказати, мені, ну, це не може не відсилати, очевидно, правда. Ну, і я ще скажу, що мені особисто, я дуже люблю такий жанр, як дзюхіцу, і мені здається, що це поєднання,
ну, воно насправді і необхідне, тобто література не може існувати ось так просто, ну, дуже важливо, я говорила про це, на якому папері, з якою гілочкою, з яким ти поєднаєш, так, своє висловлення. Ось. І так, мені це цікаво, і всім нам ясно, що важливо потрапити в цей потік, але ти не можеш його запланувати. Ну, тому що це в цьому процесі це таке диво. Ось. Ну, таке заспокійливо. Я казала, що було багато води.
Власне, дякую. А чому синій? А? Чому синій колір? Колір не синій. Колір такий смарагдовий. Ну, тому що він взагалі з'явився як зеленка, ну, тобто була тільки туш, а потім були рани, а потім була зеленка, але вона така смарагдова. А знову там теж можна якось від сил робити до слів, тому що в розділових там любові смарагдова течія, тобто любов там має смарагдовий колір. Так якось. Я хочу сказати, я вперше розділову побачила в Слов'янську в 16-му році. Це був якраз момент, коли тільки це була ось весна, березень місяць. Я пам'ятаю, як я тільки повернулася з окупованої території, і якраз був цей показ. І це було настільки емоційно, що дуже довго потім я, от зараз це остання якраз мелодія, от вона мені як тоненькою ниточкою, вона теж тоді була. Я пам'ятаю дуже добре, як дуже багато тоді цитат, висловів. Вони так закарбувалися мені всередині, і зараз просто через 4 роки в мене зараз було так багато рефлексій, так багато різних думок, так багато цих точок. І оця останній якраз відео, де ви вода, багато води. І от в мене так само було зараз під час сьогоднішнього вечора. Так багато цієї води відійшло, і якраз у ці точки, які мої особисті за ці 4 роки, в мені прям, ну, якось я прожила, і я сьогодні йду якраз цим проживанням, і тому я дуже дякую, що в мене зараз було такі багато моїх внутрішніх емоційних процесів. Я дуже дякую, і дуже дякую, що ви продовжуєте мені. Мене дуже тішить, що цей проєкт живе. Він так трансформувався. І дякую вам за вашу творчість і за ваші слова. Ой, дуже радісно бачити. Раптом. Ну, тут такі, так, маршрути і траєкторії. Це, мабуть, то те, що дуже в розділових, власне, нас якось і тримає. Вони якось живуть, не знаю, незалежно від нас. Дуже добре, що ви тут. Радісно.